Я дуже радий вітати усіх. Дякую Господу за кожного служителя, за кожного з вас. Радий вітати усіх, хто приїхали сьогодні і фізично можуть тут перебувати. Ми вітаємо всіх, хто дивиться нас онлайн. Хтось, можливо, буде дивитися цей семінар у записі. Вітаємо всіх наших служителів, лідерів, де б ви сьогодні не були. Звісно, ми завжди особливо вітаємо тих людей, які дивляться нас, перебуваючи в лавах Збройних сил. Браття, сестри, чи можемо подякувати оплесками усім, хто захищає сьогодні нас? Спасибі величезне. Ми цінуємо і дякуємо за вас, Господу. Ми вітаємо усіх, хто дивиться нас, можливо, з дому, хтось в лікарні, хтось в якихось складних обставинах, хтось дивиться нас навіть за кордону. І, до речі, говорячи про закордон, у цьому місяці ми провели вже другу конференцію об'єднання церков спасіння за кордоном. Вона пройшла у Нюрнберзі декілька днів, можливо сказати так правильніше, півтора тижні тому, і зібрала більше 300 наших братів і сестер, які з'їхалися із 17 країн. І я не знаю, чи є можливість показати хоча б декілька фото. Це спроба сфотографувати всіх, що помістилося на одній фотографії. Як ви бачите, ми орендували, наша церква в Нюрнберзі для цієї події орендувала лютеранську кірху, тому антураж такий дещо незвичний. Проходило рукопокладення, також словом ділився наш старший єпископ, і він рукопокладав, молився за нових служителів, один пастор, і також 6 деяконів були рукопокладені. І мені б хотілося, щоб ми віддали Богові славу за це. Я думаю, що наші брати і сестри за кордоном дивляться, і вони відчувають нашу підтримку, так само, як ми їхню. Тож мені просто хотілося б сказати величезне спасибі нашому пастору Давиду Бальчусу, який відповідальний за наше служення за кордоном. Давид, спасибі величезне. Спасибі церкві в Нюрнберзі, яка виявила нам особливу гостинність і допомогла це все організувати. За все слава Господу. Ну і я думаю, що ви пам'ятаєте, що саме в Нюрнберзі колись проходив трибунал над посібниками Гітлера і тими, хто приймали участь у його злочинних діях в роки Другої світової війни. Тож, хто знає, я кому не кажу, що в нас конференція проходила в Нюрнберзі, всі згадують Нюрнберзький процес, я кажу, хто знає, можливо, ми маємо там церкву і збираємося в тому місці, вірою утверджуючи Божу справедливість, правда, браті і сестри? І ми віримо у Божий праведний суд, у Його справедливість, і в те, що Господь вступиться і за нас у наш час, і захистить нас від зла і злих людей і недобрих намірів. Ви знаєте, сьогодні Господь дозволив мені ділитися словом і поклав на моє серце тему, від якої я, відверто кажучи, деякий час ухилявся, тікав, і хоча це слово знову зринало, і назва цієї проповіді знову і знову зринала в моїй пам'яті, в моїх думках, я намагався якимось чином уникнути цієї чаші, і навіть казав, Господи, якщо можна, то хай цю чашу презентує хтось інший, хай цим словом поділиться хтось інший. Разом із тим відчуваю якийсь такий певний тягар поговорити на дуже відверто на непросту, але разом із тим важливу тему. Я назвав сьогоднішню проповідь «Сліпі вожді і твердошиїй народ». «Сліпі вожді і твердошиїй народ». Знаєте, коли доводиться бувати в різних містах, в різних місцях, в різних церквах, спілкуватися з різними людьми, то, як правило, дуже часто найголовніші речі відбуваються не на сцені, і найбільш відверті розмови відбуваються не під час богослужінь, а десь в кулуарах. Навіть на конференціях є речі, які відбуваються на сцені, є речі, які відбуваються в перервах. І інколи те, про що говориться в перервах, воно показує картину дещо інакше і відкриває якісь речі, яких зі сцени не помітиш. І дуже часто, спілкуючись з різними людьми, я чую дві речі, на які б мені сьогодні хотілося в цьому слові відреагувати, я вірю, що це, можливо, комусь послужить. Я чую дуже часто таку думку від простих людей, від членів церкви, про своїх лідерів чи служителів. Чую думку від служителів про тих овечок, яких вони пасуть. І звучить приблизно ось так. Люди інколи дуже обережно, вони дуже бояться, щоб їх не розцінили як бунтарів. Вони дуже бояться, щоб їм на них не навісили якогось ярлика, і щоб це не виглядало як те, що вони скаржаться. Вони дуже обережно підходять і кажуть, ви знаєте, ми дуже любимо свого служителя, ми дуже любимо свого пастора. А далі стоїть слово «але». І після цього «але» починається найцікавіше. Служителі кажуть, я вдячний Господу за це покликання, яке Бог мені дав. Я дуже радий, що Бог дозволив мені служити своїм людям, своїм вівцям. А далі йде «але». І от після цього «але» починається найцікавіше.
І, як правило, все зводиться до дуже простих речей. Люди кажуть, ми намагаємось якісь речі донести своєму лідерові, але чомусь він нас не чує, чомусь він не бачить того, про що ми хочемо йому сказати. А лідери кажуть, я намагаюся якісь речі донести до людей, але чомусь вони такі вперті, і чомусь вони такі твердошиї, що я хочу на них вплинути, я хочу до них щось донести, але чомусь вони не хочуть до цього дослухатися, і вони не хочуть прогнутися під те, що я намагаюся їм донести. Непроста тема. І якщо раптом зараз, під час того, як я навіть назвав назву цієї проповіді, ви захотіли подивитися на когось, про кого подумали, почувши про сліпих лідерів і твердошиї народ, то, будь ласка, дивіться прямо, дивіться просто на мене, браття, сестри. Максимум на екран. Нічим себе не видайте, нічим не скомпроментуйте. Дивіться, що говорить Боже Слово. В Євангелії від Матвія в 15 розділі є слова, сказані самим Господом Ісусом Христом. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому, чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? А він у відповідь сказав, кожна рослина, яку не посадив мій небесний отець, буде викоренена. Залиште їх, ці сліпі, поводирі сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва упадуть у яму. Христос визнав, що є таке явище, як духовна сліпота. Причому, він визнав це стосовно конкретної категорії людей, які себе сліпими не вважали, які вважали, що вони бачать, можливо, більше за інших. Людей релігійних, людей, які вважали себе духовними, і більше того, вони вважали себе праведними. Христос неодноразово назвав духовно сліпими фарисеїв. Причому найстрашніше навіть не те, що у фарисеїв з точки зору Христа були проблеми із духовним зором. Найстрашніше, що вони при цьому були лідерами. І як наслідок Христос говорить, якщо сліпий веде сліпого, вони обоє опиняться у ямі. Тож перше питання, яке я хотів би, щоб ми сьогодні розглянули, і про яке подумали, а що робити, коли лідер сліпий? От що робити, коли лідер сліпий? Я спеціально не додав у це запитання, що робити, коли мій лідер сліпий, тому що я розумію, що це прозвучить дуже провокативно. Але дехто з вас додає це слово прямо зараз у подумки. Вам здається, що вас лідер чогось не бачить. Ви, можливо, підходили до нього, ви говорили, і знову ж таки, я не раз чую це, таке враження, що наш лідер просто цього не помічає. Ми йому показуємо, але він все одно стоїть на своєму. Ну, таке враження, що йому закрито. Я молився і запитував Господа, кажу, Боже, так як я чую це неодноразово від різних людей в різних місцях, а чому так буває? Справді, ну, а як бути людям, які намагаються щось донести, а їх ті, хто стоять над ними, не чують і не бачать? І знаєте, Бог дав мені одне відкриття. Буквально декілька місяців назад. Знаєте, є таке відкриття, коли ти пам'ятаєш, де ти сидів, коли ти це відчув від Господа. Я пам'ятаю місце, де я знаходився, я розмірковував над Божим Словом, коли раптом мене пронзила думка. Вона не є відкриттям прямо з Писання, але воно стало для мене наче таким вказівником для подальших роздумів. Ви знаєте, раптом я зрозумів, дивись, в Євангелії від Матвія дійсно сказано, і Христос це неодноразово говорить, що є люди, які дійсно можуть бути сліпими. Чому фарисеї були сліпими? Бо вони не хотіли бачити. Це був їхній свідомий вибір. Вони не хотіли. І тому Господь не міг їм нічого показати. Є люди сліпі фізично, є люди сліпі духовно. Але в порівнянні абсолютно сліпих людей їх же ж небагато. От сьогодні на планеті Земля живе 8 мільярдів людей. Як ви думаєте, яка кількість людей абсолютно сліпа, повністю позбавлені зору? Це немало, але тим не менше в процентному співвідношенні і не так багато. 45 мільйонів. Принаймні так говорить Вікіпедія. Якщо ми дивимося, наприклад, на фарисеїв в часи Христа, от коли ми читаємо про фарисеїв, то здається, що в часи Христа цих фарисеїв там було просто, ну, за кожен куток заглянеш, там стоїть по 3 фарисеї. Ну, там приділ, ну, їм дуже багато уваги. Насправді і фарисеїв не було багато. На населення тогочасного Ізраїлю, за різними підрахунками, на тій території проживало до 2,5 мільйонів людей. Так от Іосиф Флавій говорить, єврейський історик, він каже, що фарисеїв було максимум 6 тисяч. Тобто в процентному співвідношенні на 2,5 мільйони фарисеїв 6 тисяч теж начебто не дуже багато. І ви знаєте, друзі, що я зрозумів? Така, раптом мені відкрилася така річ. По-справжньому, от абсолютно сліпих, їх не так багато. Але багато більше людей, які мають певні проблеми із зором. Які можуть бути або короткозорими, або далекозорими. Знаєте різницю? Бо я завжди плутаюся. Короткозорі – це людина, яка добре бачить те, що близько, але погано бачить те, що далеко. А далекозорі, люди добре бачать те, що далеко, але значно гірше бачать те, що у них під руками. Так от, лідери не так часто бувають сліпими. Бо ми щирі, віруючі люди. Ми ж не фарисеї якісь.
Але ми можемо бути короткозорими або далекозорими. І дуже часто причина конфліктів. Мені раптом просвітліло, провиднілося, я зрозумів. Не в тому, що твій лідер сліпий, а в тому, що ти, наприклад, далекозорий, а він короткозорий. І ви бачите по-різному. І коли я це зрозумів, мені стало ясно, мені стало очевидно, що насправді проблема не в тому, що хтось поганий або хтось не такий, а у відмінності поглядів. І всього-навсього треба навчитися синхронізувати те, що ми сприймаємо. Синхронізувати свої бачення, синхронізувати своє сприйняття. Знаєте, для цього люди придумали таку штуку. Я, до речі, сьогодні виходив на сцену, взяв із собою, і пастор, єпископ Юрій Цивилюк каже, що вже треба. Я кажу, ти знаєш, чи ні, це виключно для прикладу. Але ці штуки допомагають для того, щоб краще бачити. Кажуть, двоє людей говорять, один каже, а що ти будеш робити? Той каже, ну, для початку куплю окуляри. Каже, а далі? Каже, а далі буде видно. От часто для початку треба підібрати правильні окуляри. Короткозорим, які бачать близько, але не бачать далеко. Ті, які будуть показувати, що далі. А далекозорим, ті, хто добре бачить далеко, але погано бачить зблизька, окуляри, які допоможуть бачити зблизька. Як це виявляється у лідерстві? Буквально декілька таких штрихів. Короткозорі лідери, як я вже зазначив, дуже добре бачать те, що знаходиться близько. Як правило, це люди, які дуже добре орієнтуються тут і зараз. Вони практичні, інколи навіть прагматичні, і вони чудово розуміють, як треба зробити так, щоб ситуація вирішилася тут, зараз, якомога швидше. Але не завжди прораховують далекотермінові наслідки своїх рішень. Тут вони зараз швидко ситуацію рішили. Щось замяли, щось залагодили, зробили певні кроки, але не прорахували, бо, можливо, через тиждень, два, три, десять, місяць, а можливо, рік, воно дожене, і потім результати можуть бути дещо іншими, ніж виглядало на короткій дистанції. Далекозорі лідери, вони інші. Вони дуже добре бачать тенденції, вони дуже добре бачать ідеї, вони дуже добре бачать загальну картину. Але така проблема, щоб зробити щось тут і зараз, думаю, дуже складно. Мені здається, що ви зустрічали і таких, і таких. І таких, що дуже швидко щось зробить, а потім розхльобує, що в результаті вийшло. І таких, що буде довго думати і філософствувати про великі речі, але якоїсь заземленості і практичності цій людині не вистачає. Ви знаєте, в чому проблема? Що в команді попадаються дуже часто і такі, і лідер, як правило, кожен з нас, він більш схильний або до близькозорості, або до далекозорості. І якщо люди, які бачать інакше, поруч з вами знаходяться, ви один одного дратуєте. І треба бути чесним. Прагматиків дратують ці філософи, мислителі. Що ти розмірковуєш, що ти там думаєш, роби давай. Ну так чи ні? Так. Амінь. Філософів дратують прагматики. Ну як можна робити оце швидко, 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 швидко? Так давайте хоч подумаємо, давайте хоч прорахуємо, а чим воно нам потім обернеться? І в результаті виникає оце напруження. Ну, ясно, звісно, що бувають там прям сліпі люди. І духовно в тому сенсі, і ми про це говоримо. Але повірте, з мого власного досвіду, за вже майже 20 років пасторського служіння, частину цієї дистанції єпископського, я дуже рідко бачив свідомо людей сліпих духовно, які не хотіли. В більшості випадків вони дуже щиро вірять в те, що вони бачать. Але при цьому всьому їхнє бачення відрізняється від бачення інших людей. Ви знаєте, чому я побачив цю проблему? Нам всього-навсього, як сказав один чоловік, треба навчитися визнавати, що вогонь Святого Духа горить не тільки в мене над головою. Бо коли ми думаємо про те, що бачу правильно тільки я, от тільки наді мною, казав апостол Павло, думаю, що і я маю Духа Божого, то це дуже звужує наш фокус. Але я бачу так. Нам потрібно навчитися так, як Біблія каже про тіло, сприймати, а як бачить інша людина. Нам потрібно навчитися компенсовувати свою картину за рахунок людей, які бачать інакше. Не воювати з цим, а вміти використовувати сильні сторони інших людей. І, напевно, якщо лідер потрапив в категорію ось таких далекозорих мислителів, і це нормально абсолютно, то йому дуже потрібно, щоб поруч був хороший прагматичний адміністратор. Інакше в церкві крани будуть текти, інакше буде десь, як не одне, то друге вилазити. Тому що, як сказав мені один служитель великої церкви, який знаходиться постійно біля пастора-мислителя, він каже, мій пастор розглагольствує, а я вас зараз дирки затикаю.
І каже, він говорить, він навіть не думає про те, що він зараз говорить. А хто це робить буде? А як ми це? Він каже, наговорив, а потім всі приходять до мене і кажуть, і? І каже, єдине, що його рятує, що я такий, що я це люблю. А він такий якраз, от із близької зору, із тих, хто бачить поблизу. І він все ретельненько дороблює за тим, що пастор, а далі пастор вперед на коня з шашкою поскакав. А цей далі за ним закриває. З іншого боку, якщо пастор прагматик, можливо, є сенс, що поруч були люди, які допоможуть і будуть часто ставити запитання, а давайте ми продумаємо трошки далі наслідки. Давайте ми подивимося, ми зараз так зробимо, а як це нам аукнеться потім? Важливо, щоб ми доповнювали один одного. Але так чи інакше, чи короткозоріші, далекозоріші, повна сліпота, Біблія дає надію, і я отримав це відкриття із одного тексту, і зараз я ним поділюся із вами. Біблія дає надію тим людям, які навіть опинилися під лідером з слабким зором. В першій книзі Самуїла, 3 розділ, з 1 вірша, давайте ми прочитаємо. Отрок Самуїл і далі служив Господу під наглядом Ілія. У ті часи Господнє слово було рідкісним, так само і видіння були нечасті. Одного разу, коли Ілій ліг спати на своєму звичному місці, це був час, коли його зір почав слабшати. Зверніть увагу, так що він майже не бачив, а Божий світильник ще не погас, Самуїл вже спав у Господньому святилищі, де стояв Божий ковчег. У той час Господь покликав Самуїла, а той відповів, «Я тут». І він побіг до Ілія і промовив, «Ось я, адже ти мене кликав». А той відповів, «Ні, я не кликав, повертайся і спи». І він пішов і ліг. Але Господь вдруге покликав Самуїла. Самуїл знову встав, пішов до Ілія і каже, «Ось я, ти мене кликав». А той так само відповів, «Ні, я не кликав тебе, мій синку, повертайся, лягай». Справа в тому, що до цього часу Самуїл ще не знав голосу Господа, адже раніше Господнє слово йому не об'являлось. Тому Господь знову третій раз покликав Самуїла, тож він устав, пішов до Ілія і сказав, «Я тут, оскільки ти таки кликав мене». Тоді Ілій зрозумів, що хлопця кличе Господь. Тому Ілій сказав Самуїлові, «Повертайся і лягай, а коли тебе покличуть, то скажи, говори Господь, твій слуга тебе слухає». Самуїл пішов і ліг на своє місце. Тож Господь прийшов, став і покликав, як попередні рази. «Самуїле, Самуїле!» І тепер Самуїл відізвався. «Говори, адже слухає твій слуга». Що ми бачимо тут? Ми бачимо лідера, чий зір починає слабшати. Ми не знаємо, в яку сторону, в коротку, в далеку, але зір Ілія починає слабшати. Проблема була в тому, що він фізично слабшав, але при цьому слабшав і духовно. Причому давно. Ілій був із розряду тих людей, які вміли закривати очі на деякі речі, на які закривати очі не можна. Якщо ви знаєте цю історію, то ви знаєте, що Ілій, перш ніж почати слабнути фізично, він почав сліпнути духовно, в тому сенсі, що почав закривати очі на гріхи своїх дітей. Його діти чинили беззаконня. Його діти дискредитовували служіння священника. Але Ілій робив вигляд, що він нічого не помічає. Хоча, по факту, все знав. Сліпота. Він почав закривати на це очі, і врешті-решт це привело до падіння його дому, про що ми читаємо, якщо подивимося кілька розділів до і кілька розділів після. Але тут, у цьому храмі, у цій скині, під керівництвом цього Ілія, по суті, напівдуховно сліпого, а тепер вже і напівфізично сліпого, знаходиться отрок Самуїл. Молодий хлопець, якого мама віддала туди, щоб він служив Господу. І от у мене питання. Мама Самуїла віддає його на служіння Господу в скині, яку очолює Ілій і його сини. Куди? Це ж місце, де, по суті, відбувається занепад і беззаконня. Ілій своїм дітям ради дати не може. Як він послужить Самуїлу? Але відбувається парадокс. Помилки Ілія аж ніяк не завадили Самуїлу стати пророком. Більше того, пророком, який став відомий на весь Ізраїль, від Дану і аж до Версавії. Знаєте, коли я почав над цим розмірковувати, мені стало ясно одна річ, і це те, що я відповідаю, як правило, людям, які, ну, я не хочу використовувати слово «скаржаться», які, на жаль, ще християнський замінник, діляться своїми переживаннями. І говорять, а мій лідер, а мій пастор, а мій служитель. Я зрозумів одну річ, друзі. Це дуже просто, але це дуже важливо. Якщо ти, будеш знати Господа особисто, так, як знав його Самуїл,
то сліпота Ілія тобі не поміг. Якщо в тебе будуть особисті відносини з Богом, якщо в тебе буде близьке ходження зі своїм Спасителем і Господом Ісусом Христом, твій лідер тобі не поміг. Бог знайде спосіб говорити з тобою. Бог знайде спосіб, навіть коли буде розбиратися з твоїм лідером, щоб ти із цієї всієї передряги, а прочитайте там історію про Самуїла далі, щоб ти вийшов з цього неушкодженим. Щоб навіть коли його репутація постраждає, твоя репутація при цьому не постраждала. Чому? Бо Самуїл, він мав особистий стосунок із Богом. Більше того, друзі, якщо ми дивимося на цю історію, то ми бачимо, що Самуїл чує голос Божий, і він думає, що його кличе Ілій. Він бігає до Ілія, і кожен раз Ілій каже, послухай, та я тебе не звав. Насправді його кличе Бог. Я не знаю, кому я сьогодні маю це сказати. Але є люди, яким потрібно почути просту річ. Навіть якщо твій пастор недосконалий, навіть якщо твій лідер недосконалий, покликав тебе не він. Покликав тебе Господь. Тебе покликав Господь. Перестань оглядатися на ці речі. Перестань розбивати своє серце. Перестань спокушатися. Перестань крутити це в своїй голові. Перестань змучувати і накручувати самого себе. Просто зрозумій. Твоє покликання не від людини. Твоє покликання від Бога. І якщо ти йдеш за Богом, то не так важливо, в якій ситуації, в яких обставинах, в якому середовищі навіть ти зараз опинився. В результаті Бог, якому ти вірний і за яким ти слідуєш, він тебе виведе. І ось це повторюється декілька разів. Самуїл прибігає до Ілля. Ілля відправляє його і каже, я тебе не звав. Але потім, врешті-решт, він вчить малого тому, що потрібно, аби почути Божий голос. Знаєте, в чому тут парадокс? Ілій наполовину сліпий, але не глухий. До речі, у сліпих людей дуже тонкий слух. І навіть якщо ваш лідер у якійсь сфері має сліпоту, в якійсь сфері він має неповноцінне бачення, це ще не значить, що ви нічого не можете в нього навчитися. Самуїл зумів навчитися в Ілія. Ілій не міг навчитися в нього бачити. Самуїл не міг навчитися в Ілія бачити, але він міг навчитися в Ілія слухати. І це тонкий момент. Дуже часто, побачивши якісь недоліки в лідерах поруч із собою або в лідерах над собою, люди спішать викинути, як то кажуть, немовлятко разом із водичкою виплюснути. Окей, це може бути об'єктивно правда. Є якісь обмеження. Є якісь речі, в яких твій лідер навіть не правий. Давайте будемо говорити відверто. Але стоїть питання, а є якісь речі, в яких ти можеш в нього повчитися? Сьогодні ми чули слово про Давида, який ховався по печерам. А хто ганявся? Я, так сказати, стісняюсь спросити. Хто ганявся за Давидом по печерам? Саул. А де Давид був перед тим, як Саул ганявся з ним по печерам? У палаці Саула. І у мене завжди виникало питання до Бога. Господи, а якої біди ти помістив Давида у палац Саула, де в нього летіли списи, де в нього була постійна загроза смерті, де цей Саул був до нього настільки близько, що в будь-який момент Давид міг від нього постраждати? Знаєте, що я зрозумів? Це тонкі речі, але, як я зазначив, це слово, яке я дуже довго виношував і яке навіть побоювався, за яке взятися, але воно сьогодні комусь знадобиться. Знаєте, в чому суть? Саул був царем, а Давид мав стати царем. Ти не можеш стати царем, не побувши хоч трошечки біля царя. Да, Саул був одержимим царем. Да, в Саула вже було не все в порядку. В нього було багато проблем, але в нього був досвід. Він вмів управляти, він вмів керувати військом. А Давид перед тим прийшов від арфи чи від гуслі своїх і від пастуших полів, і в нього цього всього не було. Давиду треба було побути біля Саула. А можна було сказати, я біля Саула? Так в нього вже Дух Святий відступив. На мені вже весь Дух Святий. Вже помазання на мене все вилилося. Самуїл горщика над моєю головою, чи рога нахилив, чи горщика розбив з оливою. Вже я помазаний. А хто такий Саул? Але Давид був мудріший. І скільки треба було бути поруч із Саулом, він був. І тільки тоді, коли вже стало абсолютно неможливо, він почав ховатися, ми знаємо цю історію, почав ходити по печерам. Тут люди часто ставлять таке тонке запитання, такий нюанс чіпляють і кажуть, ну а якщо, ну в принципі, якщо такі стосунки складаються, ну просто вже нестерпно. Мені залишатися тут, чи може мені краще поміняти команду? Можливо, навіть в якийсь момент поміняти церкву. Як мені бути в такій ситуації, якщо у мене з лідером настільки вже напряг виникає, що я просто не витримую? І
Якось Господь проговорив до мене через одного чоловіка, і я тепер цю пораду всюди, де мене запитують про це, ретранслюю, і от сьогодні хочу сказати зі сцени. Послухайте, друзі, біль – це ще не причина, щоб кудись йти. Знаєте чого? Куди б ви не пішли, там теж буде боляче. Ви не втечете від болю. Життя така штука, що боляче буде в різних місцях, тільки по-різному. І від різних людей. І ідеальних людей ви не знайдете. І ідеального пастора ви не знайдете. І ідеального наставника ви не знайдете. Якщо ви прийдете в церкву, де вам скажуть, що цей пастор ідеальний, то тікайте так, щоб аж курява заверталася. Не знайдете. Боляче може бути будь-де. Люди, завжди люди. І людський фактор, він всюди присутній. Питання в іншому. Чи є моменти, коли дійсно треба, так як Давид, втекти від Саула? Звісно, є. Але цей момент не тому, що тобі боляче. Бо якщо ти будеш тікати від болю, ти тільки почнеш тікати і навіть не зможеш зрозуміти, де тобі зупинитися. Бо знову боляче, і знову боляче. І є такі люди, вони як перекоти поло, і там вони прийшли, їх ранили, і там вони прийшли, їх ранили, і там вони прийшли, їх ранили. І це об'єктивно, ранять всюди. Питання в іншому. Біль не причина, а що причина? Єдина причина для того, щоб, так би мовити, змінити місце духовної дислокації. Єдина причина – це якщо ти там, де ти зараз знаходишся, просто не можеш більше виконувати Божу волю. От якщо це заважає тому покликанню, яке Бог, який кличе тебе, він для тебе довірив, він на тебе поклав, ось це причина. Біль точно не причина. Ось у випадку з Давидом він дійшов до такої межі, коли вже стало неможливо ухилятися від списів, і стало зрозуміло, що все, і стоїть питання, якщо він ще трошки там залишиться, то він ніколи вже не буде царем, бо він стане покійником. Ось так, в такій ситуації це стало розумно. Але до того моменту Самуїл знаходився біля Ілія, Давид знаходився біля Саула, і вони вчилися. І цей принцип, я міг би проводити ще історії і історії, він повторюється в багатьох місцях. Добре, трішечки вас піднавантажив, давайте розкажу приклад. Можливо, ви знаєте або чули про такого пастора американського, на сьогоднішній день дуже відомого, Крега Грошела. Чув за себе чи ні про Крега Грошела? От. Зазвичай в таких моментах на екрані появляється моє фото з пастором, але в мене немає фото із Крегом Грошелом. Я не знаю, він якось упустив цю можливість, треба буде йому передати. Разом із тим. В мене немає фото із Крегом Грошелом, але в мене є книжка, яку він мені подарував і з Америки прислав підписану персонально мені. Якось написав там Майкола, ну щось таке, ви розумієте, да? І в мене є книжка подарована ним, підписана. Тому, ну, так мовити, фото немає, то хоч так похвастаюсь, розумієте, да? Ніщо людське нам не чужде. Тому, так як в мене немає мого фото, прийдеться показувати фото Крега Грошела з його жінкою. Якщо можна, покажіть, будь ласка, на екрані. Тут він трошки молодший, ніж зараз, бо зараз йому вже за 50. Тут йому в районі 30, і це фото з його рукопокладення. Він, його дружина Емі, фото з його рукопокладення. Знаєте, що цікаво? На сьогоднішній день він є пастором найбільшої церкви Сполучених Штатів. 85 тисяч людей в 45 кемпусах. Найбільша церква Сполучених Штатів. Додаток біблійний, Біблія YouVersion, якщо, можливо, хтось із вас має на телефоні, скачали на сьогоднішній день, по даним за минулий рік, точніше, бо на сьогодні я навіть не знаю точно, по даним за минулий рік, 725 мільйонів людей у всьому світі. Тобто вони запустили біблійний додаток, який скачали 725 мільйонів пристроїв. Це навіть не разів, тому що можна скачати і удалити. Фіксується пристрій. 725 мільйонів. Тобто поширення Біблії в промислових масштабах. Щоб цей додаток обслуговувати, я якось мав можливість зустрітися з його помічником Бобі Грюнвальдом, який працює над цією Біблією. І він каже, в нас на штаті, на зарплаті 35 людей тільки, щоб обслуговувати додаток YouVersion. Оці всі переклади, всі технічні здобутки і так далі. Я кажу, а що це за люди? Він каже, є люди, які в NASA працювали, в космічними технологіями. Є люди, які в Google працювали, є люди, які в Apple працювали. Але вони всі прийшли до нас і кажуть, ми готові працювати за мінімальну зарплату, ми вже грошей собі там заробили, ми хочемо щось для Господа зробити. І мені подобається такий підхід. Так от... Я думаю, всім пасторам подобається такий підхід. Так от, Крег Грошел. Величезна церква, великий успіх, 45 кемпусів, по-нашому можна сказати, філіалів, з прямою трансляцією з центральної церкви, біблійний додаток, лідерський подкаст, багато книг, частина з них бестселери і дійсно дуже хороші книги. Так от, Крег Грошел на цьому фото стоїть задоволений.
Але за рік до цього він описує свою історію. Він каже, я дуже сильно плакав. Це фото було зроблено на його рукопокладення. Але за рік до того, коли його мали рукопокладати, зібралися старші браття, сіли навпроти нього і сказали, ми не можемо тебе рукопокласти. Він питає, а чого? А вони кажуть, ти, як би так коректніше сказати, ти для нас занадто гарячий і радикальний. Ти якийсь занадто неврівноважений для нас. Ти для нас занадто спонтанний. Ти для нас не підходиш. Ми, давай так зробимо, ми мінімум рік будемо за тобою спостерігати. А в нього вже на цьому етапі служіння, рух, ріст, все. Вони кажуть, ми будемо за тобою спостерігати і подивимося, буде з тебе щось толкове чи не буде. Він каже, я вийшов з цієї розмови. Каже, всіх моїх ровесників в цей момент, людей, які вчилися з ним на той час в навчальному закладі, всіх, каже, пропустили. Каже, тільки мене одного відсіяли. Я сів в машину, я їхав по трасі, мені так гірко було, каже, я плакав. Я, каже, аж сьорбав носом так плакав. І каже, в цей момент раптом я мене усвідомив. Крех, не бери до серця. Все нормально. Те, що сьогодні сказали про тебе люди, абсолютно не означає, що я сказав те саме. Все нормально. Знаєте, я коли почув цю історію від нього, він якось викладав її в себе в соціальних мережах, і я чув її декілька разів в різних проповідях, я подумав, а от ті люди, ті лідери, які його, так би мовити, штучно, просто тому, що він видавався їм небезпечним, він видавався їм надмірно активним, вони його стримували. Вони що, сліпі були чи що? Ну так, по-чесному. Знаєте, які були короткозорі? Вони не були сліпими, але вони бачили проблему, яка є на сьогоднішній день. Вони не бачили картини в цілому. І вони не бачили перспективи. І знаєте, що я зрозумів, друзі? Можна було би образитися на них. Можна було би розсердитися. Можна було би грюкнути дверима. І тоді б цієї другої фотографії би не було. Все би на цьому закінчилося. Але бувають моменти, коли просто не співпадають картинки. І в такий момент найголовніше, що ти маєш зробити, це просто прийти до того, хто дав тобі покликання. І поговорити із ним. Коли є нерозуміння з людьми, подібно до Самоїла, нам потрібно говорити, звертаючись до Бога, до того, хто кличе нас, до того, хто дає нам завдання, до того, хто дає нам абсолютно усе і дає нам служіння, зрештою. Нам потрібно підняти очі до неба і сказати, Господи, а що ти скажеш? Говори, Господи, слухай раб твій. Те, що люди сказали, я зрозумів. Те, як вони бачать, я зрозумів. Але у мене є ти. Колись пастор Пилип сказав цікаву річ, як зараз пам'ятаю, так сильно-сильно мене торкнулося. Це було, можливо, 20 років назад. Я сидів от під тим стовбом. Знову ж таки, є моменти, коли ти пам'ятаєш, де ти знаходився. Я не знаю, чи пастор пам'ятає ту проповідь, але він сказав, я до сьогоднішнього дня нагадую це собі як обітницю. Каже, коли гірчичне зерно маленьке, це маленьке гірчичне зерно може склювати будь-яка пташка. Але коли це гірчичне зерно, Біблія каже, воно падає в землю і воно виростає, то з'являється велике-велике дерево. І написано, і птахи прилітають, щоб сховатися в гіллі цього дерева. І пастор Пилип, я зараз пам'ятаю, під час покоління благословляв, і каже, послухайте, можливо, ви зараз маленьке зерно. І є ті, хто вами нехтують. І є ті, хто вас не бачить, вас не чують або не сприймають. Прийде момент, ростіть, не зупиняйтеся. І прийде момент, і ці птахи, які могли вас склювати, прилетять і сховаються в вашому гіллі. Я знаю, браті, сестри, ви мене запитаєте, мені вже треба переходити до другого пункту і завершувати, і всього два буде, але ви мене запитаєте, Коля, а є в тебе люди, які як оці птахи? Я скажу, у мене є цілий список тих, яких я жду, коли виростуть мої гілля. Що вони прилетять і сядуть, і будуть шукати спокій. Але знаєте, що дуже важливо? Щоб дійти цю дистанцію, не озлобитися, не ожорсточитися. І через те, що є різниця сприйняття, різниця погляду, ще якась різниця, не застрягнути на місці. Добре, і друге питання, друзі. А що робити, коли народ твердошиї? Трошки по лідерам зачепили. І судячи по тиші в залі, коли сказав єпископ Тіді Джейс, каже, у мене, каже, на служіннях люди кричать, але вони мовчать тоді, коли я їх по-справжньому зачепив. Тоді, каже, ніхто не танцює, ці
всі сидять і дуже пильно вслухаються. А що ж робити, коли народ твердушей? У вас теж, напевно, бувають моменти, які можна описати ось цим поняттям. В російському синодальному перекладі «жестоковийний». «Вия» по-славянськи «шия». Тобто шия тверда. Це означає, що вона погано нагинається. Можна сказати, люди непокірні. Можна сказати, люди бунтівливі. Можна сказати, люди уперті. Одне із значень цього слова в оригіналі – люди важкі. От важкі люди. Давайте подивимося в текст, і це те, що дасть нам розуміння і цього поняття, із книги «Вихід» 32 розділу, зрештою, де сам Бог каже про ізраїльський народ, що це люди з твердою шиєю. Тоді Господь промовив до Мойсея: «Іди, спускайся вниз, бо твій народ, якого ти вивів з єгипетського краю, зіпсувався. Як же скоро вони зійшли з дороги, яку я їм вказав? Зробили собі литого бичка і поклоняються йому. Вони принесли йому жертву і сказали: "Це твоє божество, Ізраїлю, яке тебе вивело з єгипетського краю". І Господь сказав Мойсеєві: "Дивлюся на цих людей і бачу, який же це твердошиїй народ. Жестоковийний, твердошиїй. Тож тепер залиш мене, бо вже палає на них мій гнів, і я знищу їх, а тебе зроблю великим народом". Але Мойсей молився перед своїм Господом Богом, говорячи: "Чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою і могутньою рукою ти вивів з єгипетської землі? Чому єгиптяни мають казати, заявляючи: "Він зі злим наміром вивів їх, аби вигубити їх в горах і стерти із поверхні землі"? Відвернись від розпалу свого гніву і зміни його на милість щодо свого народу. І згадай своїх слуг Авраама, Ісака, Ізраїля, котрим ти клявся собою і казав кожному: "Розмножу твоїх нащадків, як небесні зірки, і всю цю землю, про яку я говорив, дам твоїм нащадкам. Вони одержать її у власність навіки". І Господь змінив гнів на милість щодо зла, про яке сказав, що заподіє своєму народу. Знаєте, найперше, що зробили ці люди і про що йде мова, коли ми читаємо цю історію? Вони зробили собі золотого бичка, ми знаємо, що в той час, коли Мойсей був на горі Синай, на горі Хорив, і отримав від Господа вказівки і 10 заповідей на скрижалях, то народ вмовив, уламав Аарона зробити цього бичка, зробити цю статую і влаштувати навколо нього святкування. Однак, знаєте, в чому парадокс і те, на що ми дуже часто не звертаємо увагу? Я завжди думав, що проблема цього була в ідолопоклонстві, що вони просто зробили собі бичка. Але Бог каже Мойсеєві, що проблема дещо глибша. Каже, проблема навіть не в тому, що вони зробили бичка, а в тому, що вони зробили його і кажуть: "Це оцей бичок вивів нас із Єгипту". Неправильне уявлення про Бога. І я міг би залізти в цю тему і ще тільки про це говорити хвилин 10, але не буду. Однак дуже часто Бога ображає, коли ми малюємо його неправильно, коли ми уявляємо його неправильно, коли ми створюємо в голові якийсь викривлений образ того, яким є він. Далі сам Господь каже: "Я дивлюся на цих людей, які поклоняються цьому бичку, які кажуть, що це цей бичок вивів їх із єгипетської землі, і цей народ дійсно твердошиї. Давай, ти від них відійдеш, а я з ними розберуся. А далі в генетичну лінію поведемо від тебе, Мойсей". Зверніть увагу, що робить Мойсей? Хтось би сказав, якби вам сьогодні Господь явився і сказав: "Давай, я з всіма цими людьми, які тобі в печінках сидять, розберуся, а далі все від тебе піде". І хтось би сказав: "Спасибі, Господи, нарешті, нарешті. Я довго тобі, Господи, натякав, довго-довго давав тобі сигнали в небо, але нарешті ти прислухався до стогону мого серця". Однак Мойсей обирає інший шлях. Він каже: "Господи, ні, я розумію, що тут можна мою династію запустити зараз, але зміни гнів на милість. От що скажуть єгиптяни? Дивіться, от мені подобаються оці такі єврейські підходи". Він каже до Господа, каже: "Господи, ну згадай Авраама, згадай Ісаака". Ви подивіться на ці єврейські молитви. В більшості випадків в Старому заповіті вони перераховують Богові, заходять десь від Авраама і Ісаака, розумієте? А пізніші покоління починають перераховувати: "Ти ж вивів цей народ з Єгипту, ти ж з ним був". І в кінці кінців, після цього всього, як вони перераховують Богу, що він вже зробив, пообіцяв, благословив, вони такі, начебто, звертаються до нього такі: "І що тепер? От після всього, що ти зробив, Господи, ну невже ти осоромиш нас? Невже ти зіпсуєш собі репутацію? Подивись, яке в тебе резюме, подивися, як ти багато вже зробив". "Ні, Господи, ти не можеш цього зараз чинити, ти не можеш їх вигубити". І зверніть увагу, і Біблія каже, і Бог
Там не написано «передумав», але написано «і Бог змінив гнів на милість». В мене питання, така теологічна загвоздка. Як Бог може передумати, якщо Він Бог, в якому немає і тіні переміни? Я знаходжу відповідь тільки в одному, що Він від початку хотів, щоб так закінчилося. І все ж таки це Бог Ізраїля. Що Він від початку, Він заходив теж з тієї сторони, щоб натякнути Мойсеєві, щоб Мойсей так помолився і так працював із серцем Мойсея, щоб Мойсей попросив правильною молитвою, щоб Господь дав йому правильну відповідь. Бо інакше, ну як Господь може передумати? Можна сказати, Господь грав з ним певну гру. Ну, хай буде навіть так, але я б сказав би, це не гра, це партнерство. Це взаємодія, це діалог. І він випробував серце Мойсея. І я бачу з цього тексту і з подібних інших історій, коли Бог чекає, він випробовує серце Мойсея, і він чекає, що Мойсей зробить правильне рішення. Що Мойсей не скаже, ну так, Господи, давай. А Мойсей скаже, ні-ні, Господи, давай не будемо їх карати. Давай ти не будеш виявляти свій гнів, зміни гнів на милість. І тоді Господь, який, як мені здається, заздалегідь цього прагнув, він милує і він благословляє. Знаєте, а як ми поступимо тоді, коли наш народ, коли люди, яким ми служимо, будуть здаватись нам твердошеями? Ну, аж чесно, давайте. Я часто це повторюю, вже так часто, що я вже навіть забув, де я цю фразу чув. Знаєте, як буває часом з якимись фразами? Мене питають, кажуть, а можна тебе цитувати? Я кажу, можна, але перший раз кажіть, що ви мене цитуєте. Другий раз, ну, можете сказати, перший раз, як казав Коля Савчук, отак. Другий раз кажіть, як я вам казав минулого разу? А на третій кажіть, як я вам завжди розказую? Оця фраза, вона вже стільки в'їлася, я не знаю, де її почув. Взагалі-то пастирем будь непогано, аби не ті люди. А так в цілому нормально. Я цю фразу повторюю таку кількість разів, що я вже тільки починаю, і люди кивають головами, так-так-так. Але послухайте, ну приходить ж там така думка час від часу. Люди бувають твердошиїми, або, як я зазначив, це слово ще означає важкими. Господи, ти сам сказав, що це люди твердошиї, але в момент, коли ти бачиш, що вони твердошиї, і Бог бачить, що вони твердошиї, перевіряється твоє серце. Твоє серце буде батьківським, твоє серце буде добрим, твоє серце буде співчутливим, чи воно жорсточиться. І знаєте, що я побачив? Коли ми бачимо твердошиїх людей або бачимо впертих людей, нам дуже хочеться зламати їм ці шиї. У вас такого не буває? А ви натикнулися на така вперта людина. І так хочеться її проучити. Смирить, так сказати, під руку крепко. Поставить її на місце. Застосувати, так би мовити, свій пасторський авторитет і розказати, кому, хто, де і як. Але простий висновок, друзі, і те, що Господь проговорив до мого серця. Те, що народ твердошиїй, це ще не привід ламати їм шиї. Господь цього не робив. І він не дозволив цього робити і Мойсеєві. Знаєте, що цікаво? Народ дійсно був впертий. Але чи завжди впертість є негативною рисою? Я недавно читав написаний текст одним євреєм, і він прямо визнає. Він каже, і це, до речі, наштовхнуло мене на подальші роздуми, він прямо визнає, він каже, так, ми євреї вперті. Так, це наша, так би мовити, особливість. Ми, каже, навіть в Торі написано, що ми народ жестоковийний і твердошиїй. Навіть Господь це замітив за нами. Каже, але, як то говориться, я дуже вибачаюсь. А в кого найбільше Нобелівських премій, не підкажете? А хто великих досягнень таких, він далі перераховує, добивався, не підкажете? А хто після розсіяння 2000-літнього зумів відбудувати свою країну з капельним поливом під кожне деревце, щоб годувати потім фруктами і овочами країни, в яких чорнозем є? Хто до цього догадався? Каже, можливо, ми дійсно народ твердошиї. Але, каже, можливо, це не так вже й погано. І це написав, до речі, світський єврей, невіруючий. Навіть не ортодоксальний. Я вже не мовчу про месіанського. І раптом, коли я це прочитав, я подумав, навіть Біблія, якщо ми подивимося відверто, вона про впертість говорить у двох сторонах. От, гляньте, один текст вам покажу, і ми вже будемо завершувати. Римлянам 2:3-8. Дивіться, написано. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш?
Або нехтуючи багатством його доброти, лагідності і довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння. Через власну черствість і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Він відплатить кожному згідно з його вчинками. Реальний осуд впертості і такого жорстокості, да? Твердої шиї. Але далі відплатить кожному згідно з його вчинками. Тим, хто, зверніть увагу, настирливістю. А що таке настирливість? Це ж впертість. Але настирливістю в добрих ділах шукає слави, честі і нетління, вічне життя. А сварливим і тим, хто противиться правді, в російському упорствує, але віддається неправді, лють і гнів. По суті, протиставляються дві впертості. Знаєте, друзі, що я побачив? І це такий лідерський, як то кажуть, висновок або лідерський тейк, да, така думка, яку я хотів би залишити також. Подібно, як зі сліпотою. Нам інколи здається, що людина сліпа, а вона не сліпа, вона просто інакше бачить. Так подібно і з людьми, яким ми служимо. Нам здається, що вони вперті. Але це ще не значить, що це погано. Це ще не значить, що це погано. Давайте розкажу особисту історію, будемо йти до завершення. Коли мали народжуватися мої діти, приклади про дітей – це завжди так небезпечно, тому що потім мені буде що вдома від них слухати, але тим не менше. Коли мали народжуватися мої діти, я молився, щоб Господь благословив їх тим, щоб вони служили йому, тим, щоб вони слідували за ним, тим, щоб вони були для нас благословінням з дружиною. І признаюся, я молився, щоб в них були хороші характери. От не знаю чого, але я молився про це. Народилися у мене діти. І що точно Бог почув, що діти в мене з характером, а це Бог точно мене почув. Я дуже їх люблю, обох. Яну і Святика, но характери у них є. Я не знаю звідки. Я б хотів би сказати, що в тещу, але мені ще додому сьогодні вертатися. Хотів би сказати, що в мою маму, але мама подивиться, а мені ще за картоплею їхати. Я жартую. Ну, звісно, кожна людина має гріховну природу і при цьому всьому якісь особисті свої прояви. І на якомусь етапі, я признаюся, ніколи про це не розказував. Певно, дітям, і навіть, мені здається, дружині про це не говорив. Я на якомусь етапі молитовно почав задавати Богові запитання. Сказав, Господи, а чому вони такі вперті? Це звідки? Ну, я ж начебто нормальний. До речі, по секрету скажу. Найбільше замічають впертість в інших людях вперті люди. Нас найбільше дратує те, що є в нас самих. Не як правило. Я думаю, я ж, так сказати, начебто в своїх очах не жорстоковийний, не твердошиїй. А чого ж вони так от опираються? Якісь речі кажуть, що своя точка зору. Думаю, ти диви, таке мале. Думаю, як це так? Я пам'ятаю, я не можу навіть точно сказати, скільки їм було обом років, коли прийшов до Бога з цією молитвою. І Господь сказав мені, лиши їх в спокої. Це хороша риса, а не погана. Вона може бути поганою, але не вздумай їх ламати, тому що я знайду спосіб обернути і зробити цю рису хорошою. Знаєте, виникає спокуса зламати. Ах, ти такий, я тобі покажу. І в сім'ї, і з дітьми, і з жінкою, і з чоловіком, і в церкві. Я тобі покажу. Друзі, не ламайте людей ніколи. Знаєте, що цікаво? Тільки пізніше, коли діти почали дорослішати, я побачив, що оця така певна твердість, оцей певний стержень їхнього характеру – це велике благо. Тому що, коли гріх пропонують, вперта людина, якщо вона вперта в хорошому, вона може сказати «ні». А як вона, то як на уроках біології ця амеба звичайна, знаєте? Чи як там ще було? Інфузорія туфелька. Я оце дві речі запам'ятав. Амеба звичайна інфузорія туфелька. Ну що ти з нього візьмеш? Там ні хребта, ні стержня, там нічого немає. Ви знаєте, друзі, цінуйте людей, які здаються вам твердошиями. Бо подібно до ізраїльського народу, це може обернутися в погане. І Біблія дійсно це засуджує, коли це проявляється в непослух Богу. Але подібно до ізраїльського народу, можуть знайтися ситуації, де ця риса їм знадобиться. І я завжди кажу, що справжнього лідера має бути внутрішній стержень. Справжній лідер має бути як арматура в бархаті.
Ти до нього пригорнешся, таке мягеньке. Ти його ступнеш і ногу зламаєш. Оце характер. Це не м'якотілість, це не аморфність, це не безформеність. Ну і в кінці кінців, знаєте, один чоловік мені жалувався на свою жінку і каже, я така, каже, попалась мені така твердошия, ну, я так перекладаю вже. Каже, така, що не можу владу їй дати, не можу її заспокоїти. А каже, а потім зрозумів, що це не мінус, а може навіть в якійсь мірі плюс. Я говорю, а що тебе заспокоїло? Він каже, получив відкриття. Я кажу, яке? Він каже, не біблійне, практичне. Що краще тормозити газом, як газувати тормозом. Хай кругом вас будуть люди, якими краще тормозити газом, ніж газувати тормозом. Якщо ви лідер, цінуйте цих людей. Не воюйте з ними, не боріться з ними. Дайте їм правильний напрям, використайте цю енергію в мирних цілях. І врешті, друзі, підвожу підсумок. Що робити, коли лідер сліпий? У більшості випадків, як я зазначив, проблема не в сліпоті. Проблема в тому, що ви бачите по-різному. Якщо ж справа дійсно у сліпоті, як в випадку з Самоїлом і Ілієм, то єдиний вихід і єдиний спосіб – це довіритися Богу. І навчитися в цієї людини тому, що ви маєте в неї навчитися. Зору в неї не вчиться, якщо вона чогось не бачить. Але вчиться, наприклад, слуху. Вчиться тому унікальному досвіду, який в неї є. Просто довіртеся Господу. Скажіть, говори, Господи, слухає твій раб. Що робити, коли люди, яким я служу, коли народ здається твердошиєм? Приклад Мойсея показує. Заступатися перед них, за них перед Богом. Але при цьому пам'ятати, що навіть якщо вони твердошиї, то краще їх не ламати. Бо це буде постійна війна, постійні конфлікти, а краще направити цю енергію в мирних цілях. Бо врешті-решт, Господь каже, що є люди, які ту саму впертість можуть використати в негатив, а є люди, які настирливістю і впертістю можуть принести багато плоду. І на завершення останнє запитання. А який кожен із нас, а який я? Це мій висновок. Браті і сестри, а я не сліпий часом? В якихось сферах? А я не твердошиї? Я розумію, що це запитання доволі серйозне, і воно для глибших роздумів. І, напевно, ви з ними, хто піде додому, а хто й поїде. Я розкажу тільки останній приклад, і на цьому завершимо і помолимося. Я раніше ніколи не користувався сонцезахисними окулярами. Але часом так сліпить в очі, що, скажу вам, на сцені я вас краще бачу, коли тільки що вдягнув їх. Розкажу вам історію про ці окуляри і помолимося. В мене були сонцезахисні окуляри, перші, які в мене з'явилися, буквально в минулому році. Вони мені дуже подобалися. Мені їх подарували. Це вже причина, чому вони мені подобалися. Коли тобі щось дарують, тобі приємно. Мене благословили, подарували мені дуже класні окуляри, які почали мене виручати. Раніше я не за кермом їздив без сонцезахисних окулярів. Я думав, та, оце сонцезахисні окуляри для слабаків. Потім якось їхав з пастором Олександром Тємішем, і поняв, він же ж не слабак, а він в окулярах. Думаю, чого я це, якщо Сашко вдіває, то може і мені треба. Попробував, слухайте, як на світ народився. От. Просто настільки легше, настільки простіше. І от мені подарували. Я їх вдягнув, задоволений, як слон. З цих окулярах їду. І от в поїздці в Сполучені Штати я їх гублю. І забуваю їх на місці, куди вже ми вертатися не могли. Тобто, якби вертатися, то ті окуляри стали б в 100 разів дорожчі. І я такий розстроєний був. Думаю, треба було мені просто залишити їх на столі, видно десь, чи покласти на стілець. А сонце якраз так паяло, думаю, і ще й мені час цієї поїздки потрібні будуть окуляри. І потім, і ще й подарунок, і так незручно. І мій товариш, який був зі мною, він подарував мені оці. Ці подарував. І знаєте, що відбулося? Цікавий момент. Я вдягнув ці окуляри і усвідомив, що це дуже класний подарунок. І ті окуляри, і ці недешеві, дуже хороші. Я вдягнув ці окуляри і усвідомив одну річ. Що виглядав я краще в
попередніх, тих, яких загубив. Но бачу я краще в цих. І це так мене вразило. Я пам'ятаю, я з цією думкою носився, як ви будете з деякими думками, з якими поїдете сьогодні додому після цього, не дуже простого, але, мені здається, важливого слова. Я задав собі запитання. А що важливіше? Те, як я виглядаю, чи те, як я бачу? І знаєте, що я усвідомив? Чесне запитання, а яке я? Я усвідомив, що дуже часто я, як служитель, більше переживаю за те, як я виглядаю. За те, як мене сприймають, як я себе подав. Але набагато важливіше дозволити Христу торкнутися моїх очей і підправити мій зір. Сьогодні було непросте слово, але воно саме для цього. Я хотів би, щоб Господь сьогодні поклав свою руку нам на очі і поклав свою руку нам на шию. І допоміг нам краще розуміти людей, які поруч з нами. Краще зрозуміти самих себе. Давайте ми про це помолимося. Отець, ми дякуємо тобі за честь і привілей служити в твоєму домі, в твоєму царстві. Ми дякуємо тобі, Господь, за твоє безмежне милосердя до нас, недосконалих, і на те, що ти завжди розумієш нас, навіть коли ми не розуміємо самі себе. Ти за нас, навіть коли нам здається, що ми впали і оступилися, і коли наші помилки, вони закривають нам перспективу. Ти все одно говориш, ти мій син, ти моя донька, я покликав тебе, я вибрав тебе. Живи, рухайся вперед, служи. Ми сьогодні дякуємо за це. І моя молитва сьогодні, Господи, за ці два моменти, за наші очі і за наші шиї, або за наше сприйняття, за наш погляд і за нашу впертість. Я молюся, мій Бог, во ім'я Ісуса Христа, навчи нас уникати непотрібних конфліктів і навчи нас цінувати те, як бачать інші люди. Господи, навчи нас замість того, щоб вважати інших сліпими, намагатися зрозуміти, а може ця людина просто бачить інакше. Я молюся, мій Бог, дай нам прозріти в тих сферах, де закрито нам. Ти сказав в своєму слові, попросив мене, купив у мене мазі для очей. Ми сьогодні просимо, може є якісь речі, які нам мають відкритися. Може нам люди вже казали, може стукали до нас, але ми не були готові почути. Помаж наші очі, щоб вони відкрилися. І ми побачили те, що заважає нам, щоб відкрились наші сліпі зони. Щоб ми перестали піклуватися так сильно про враження, яке ми справляємо, але почали переживати за те, чи ми правильно бачимо і відчуваємо. І я молюся, мій Бог, навчи нас коритися, коли ми побачимо, або коли ми почуємо, коли ти почнеш торкатися нас і відкриватися нам, хай наша впертість буде спрямована в правильне русло. Не в те, щоб не слухатися тебе чи не покорятися, а в те, щоб настирністю в добрих ділах здобувати славу. Славу твоєму імені і нетлінний вінець. Я молюся, мій Бог, навчи нас цінувати людей, які здаються нам сьогодні дискомфортними, які здаються нам сьогодні впертими, яких, можливо, ми вже заклеймили як бунтарів, а вони просто-напросто інші. І ця впертість може багато послужити. А ця впертість може знадобитися для твого діла. Навчи нас, Господи, вміщати цих людей і служити разом із ними, а не супроти них. Хай, Господи, мудрість твоя прийде. І хай ведення твоє буде над нами. І наше служіння від цього примножиться і буде благословене. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми прославимо Господа. Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас.